Сусіни до Смілянщини. Дякую. Це група Седесущі Мандрівчан. Як називаються річки, які сьогодні речі? Смілі чи річки? Починаю говорити. Ясна, Смілянка, Невий та Шлик і Семечука. А чорна? А чорна ріка? Чорна. Забула. Чи вона чорна? Бо вона чорна, там справді вода чорна. Ось ви приїжджали, тут є гармата, ось і поруч є така школа номер 3. На цій місці збереглася ще одна споруда, яка називається сторожка, дерев'яна, що там хрестами оздоблена, можна підійти подивитися. Це збереглася та сторожка ще того Преображенського храму, кіпальної церкви, яка функціонувала до 26-го року, потім радянська влада його зупинила. Ось, ну, а потім рішенням влади розібрали і з того цегли побудували основну частину школи. Так, навіть вона відрізняється від бокових кольором цегли. Можна десь там на подхозі, десь на виїзді в Черкаси, ще десь там. Одним словом, тільки щоб не в центрі, тільки щоб не. Ось, я кажу, шановно, тут була така церква. А відповідно до рішення ще президента Кучми 96-го року, треба відновити історичну справедливість. І 07-го ми урочисто хресною водою прийшли із Загреби сюди і встановили хрест на освячене будову нового недавно. Василь, ну відповідь, я дав 1000, Андрій дав 1000, ти можеш дати 1000? А то той Андрій дав, так, ну то я дам таку. Але на клянчі. Так, і таким чином, це, ну так робить, ну так. Раніше храми мали землі, вони мали інші. А в нас народним методом. Вигідно, так. Ось таким чином, ну, за тиждень я назбирав кошти. Маленький багнець цієї верби привезли із Казахстану, із Шевченкового гаю. Так. Тобто Шевченко в свій час відвіз гілочку для того, щоб посадити, щоб було рідне щось близьке біля себе. На даний час там великий Шевченків гай. І звідти нам привезли гілочку таку цієї верби, і ми виростили її. І вона, бачите, вже яка красива. Аплодуємо, стоячи вам. Ось. Не пам'ятаєте, отець Михайло, поки ми ще живемо, хай вона буде. Каже, це наше дитинство. Ось. Ну і я її тримаю, бачите, на собі дуже радіє, що її не знищили, не зрізали. Тут, бачите, 3 роки в мене, це вся історія. Кожного, це історія. Цей дзвін я привіз з Нововолинська. Він дуже такий має медовий звук. І довгий такий, аж лється, аж як соло. А можна хлопчик? Паровоз поїхав. Так. Паровоз. Ого. Тим, хто сіяв правду, віру, наставляв на шлях істини і розділив трагічну долю свого народу.